Здравствуйте! Сьогодні будемо розбирати конденсатори електролітичні К56. Так, така в мене батарея. Ми їх розвернемо один конденсатор. Так, в мене такий спосіб. Я беру кусачки і розпушую з боку. Беру і ось так. Я пробував і ножівкою, що там різним інструментом, так виходить не швидше. Ось що ми тут дістали. Конденсатори ці приймають на металобрухт, але по ціні металу. А якщо їх розібрати і звільнити від цього паперу, то тоді будуть приймати по ціні алюмінія. Це вже декілька разів більше. Пластмасову втулку можна десь використати. Це фольга алюмінієва, її можна десь теж використати в якихось саморобках. Вона струмопровідна. Краще скручувати таким методом, тоді буде займати менше місця, тому що якщо позмакати, то займе в рази більше місця. Так, одна обкладка. Знімемо папір. Папір просочений електролітом. Тому якщо конденсатор свіжий, то він буде явним запахом. Тут вже видно конденсатор висок. Взагалі ці конденсатори К56, їх в будь-якому випадку треба утилізувати, бо вони неякісні. Що нові, що бушні, але вже старі. Майже відділили, змотуємо. Так, ось все, що ми отримали, розібравши конденсатор. Номінал 2000 мікрофарад, 50 вольт.
випуск 83-го року.